Останні 10 років біологи щосили намагалися врятувати рідкісний вид болівійських водних жаб. Останнім у своєму виді лишився лише самець на прізвисько Ромео. Він жив у музеї і чекав на своє кохання. У ліси Болівії постійно снаряджали нові експедиції, та щоразу вчені поверталися до Ромео з порожніми руками. Зневірившись, вони навіть зареєстрували його профіль на сайті знайомств. Але й це не допомогло. Зате допомогла чергова вилазка у болівійські джунглі. Завдяки їй для Ромео знайшли пару. Самочку назвали Джульєтта, і вона з нетерпінням чекає зустрічі зі своїм судженим. Найщасливіша повість у світі.